Що ж, спробуємо розібратися з тим, як організовано файлову систему в Linux. Насамперед, коротенько нагадаю вам, як це зроблено в Windows, щоб ми могли порівняти ці дві системи і зрозуміти основні відмінності. Ну, всі ми знаємо, там, що в Windows є диск C, на тому диску C є якісь теки, якісь підтеки, є диск D, на ньому теж є якісь теки, якісь там підтеки. Може бути, якщо у вас є ще розділ на диску, диск E, потім ви там вставили флешку, наприклад, у вас буде ще диск F. Можливо, ви ще вставили ще одну флешку, то буде диск G. І так далі. І якщо там ще у вас є якийсь мережевий диск, може бути диск Z. Ось, і якщо ви, наприклад, раптом вирішуєте, що ви під'єднуєте до вашого комп'ютера ще один Winchester, ще один внутрішній диск, то всі ваші флешки сунуться донизу. Тобто змінюються літери тих флешок. Ну, чи там компакт-дисків, чи ще чогось. І взагалі кожен диск, він існує окремо в собі, в розділі диска під окремою літерою. І крім того, в Windows всі шляхи файлів, вони розділені ось такою рискою. Тобто рискою, якби, зворотнім дробом. Натомість в Linux нема такого поняття, як диск C, диск D і так далі. Всі диски, вони є просто підключаються в окремі папки, які є на основному диску. Крім того, якщо в Windows всі шляхи файлів розділяються таким символом, то в Linux вони ж розділяються таким символом, тобто таким, якби, дробом. І це так само, як ви могли бачити в вашій веб-переглядачці, коли там www.abc.com, дріб і, ну, і шлях до файлу. Так само воно в Linux, ті шляхи розділяються. Так от, на Linux є таке поняття, як основний диск, або його називають частіше кореневий диск, коренева файлова система, або англійською мовою root, root directory, root file system. Цей root, він має дуже простий шлях, дуже просту адресу, це просто дріб. Коли ви пишете десь дріб, то мається на увазі, що ви відкриваєте шлях з основного диску. На цей основний диск інсталюється сама система, при тому це не мусить бути перший розділ диска, чи четвертий, чи п'ятий, чи десятий. В системі все одно, який це розділ диска. Просто ж вона знає, що це її основний диск. На тому основному диску є цілий ряд різних тек. Коли я кажу тека, я маю на увазі те саме, що в Windows називається папка або фолдер. В Linux чомусь прийнято більше казати тека, ну і мені це слово теж більше подобається. Ось, і на цьому основному диску є цілий ряд тек. Значна частина тих тек, то є теки системи, які вона потребує для роботи. Але крім того, там є деякі теки важливі для нас, як користувачів. Зокрема, там є така тека, яка називається home. Є така тека, наприклад, як USR. USR. Є така тека, як Media. Media. Наприклад, ще є там тека TMP. Ну і ще деякі теки. І, власне, найважливіша для нас це є тека Home. Взагалі, оця система файлів Linux, вона зроблена таким чином, щоб незалежно від того, скільки у вас розділів на диску, скільки у вас дисків, у вас може бути більше, ніж один диск, чи, можливо, навіть частина ваших даних може зберігатися десь в мережі на якомусь сервері, можливо, ви вдома вирішили мати кілька комп'ютерів і мати сервер, де ви будете зберігати ваші основні файли. Тобто, незалежно від того, де фізично ваші файли розташовані, щоб структура тек, вона завжди була така сама. Тобто, програми таким чином, вони можуть легше знаходити ваші файли, панує певний порядок, якась система того всього, де що зберігається. І, власне, оця тека home, вона є дуже важлива, тому що там, власне, зберігаються ваші файли. Кожен користувач, зареєстрований в системі, він має там свою підтеку. Це ви, це може бути я, може бути там ще хтось. Ось. Кожен користувач має свою теку тут, в гомі, і жоден користувач не може писати в теку іншого користувача. Тобто кожен користувач, він не може нашкодити іншому користувачу, якщо то інший користувач йому не дозволив, не дав право запису в його теку.
І, власне, найчастіше, коли ми інсталюємо Linux, ми вибираємо, щоб оцей Home, щоб він зберігався на окремому розділі диска. Тобто, ну, щось подібне, як диск D в Windows. Тобто, Home – це є найчастіше окремий розділ на диску. І якщо ми раптом вирішили, що ми хочемо переінсталювати систему, чи просто заінсталювати якийсь інший варіант Linux, то наш Home збережеться, і всі наші файли збережуться. І мало того, що наші файли збережуться, чи крім того, що тут зберігаються наші файли, тут зберігаються всі наші налаштування. Тобто кожен користувач має свої налаштування програм. Вони не конфліктують з програмами іншого користувача. Тобто, і вони зберігаються після переінсталяції системи. Крім того, ви можете, наприклад, якщо у вас є кілька комп'ютерів, ви можете собі, наприклад, взяти ваші налаштування на флешку, скопіювати, і ваші програми на іншому комп'ютері будуть мати ті самі налаштування. Ось, тобто найважливіше нам пам'ятати про те, що наші файли в Linux, вони зберігаються в теці Home і в нашій теці, яка є під текою Home. І найчастіше система буде вам показувати цю вашу теку під назвою домівка. Тобто, коли ви відкриваєте, наприклад, менеджер файлів, то він відразу відкривається в вашій домівці. Він відкривається не тут, не на диску C. Тобто не на основному диску. Диск C в Windows називається. А от, власне, в вашій домівці. А, і ще одна важлива тека – це тека медіа. Власне, то в деяких системах буває по-різному. Ну, наприклад, в Debian Linux, ось сюди, коли ви вставляєте флешку, система автоматично створює для тої флешки тут підтеку з назвою тої флешки, як вона була форматована, і вона тут буде в цій теці. Тобто медіа, не тільки флешка, там CD-ROM, там, ну, все, що під'єднується якби зовнішні всі інформації, вони будуть тут. В Fedora, наприклад, медіа є всередині теки run, тобто вона трошки так глибше захована. Але не, ну, тобто, то не має значення по суті так особливо, тому що коли ви вставляєте ту флешку, то система вам пропонує її відразу відкрити, вона відкриває її, ну, тобто ви не мусите її шукати, але просто щоб ви знали, що тека медіа призначена власне для змінних носіїв інформації. Ага, і ще одна дуже важлива деталь. Кожен користувач, тобто жоден користувач, він не має права писати в оці системні теки. Тобто навіть сюди, де зберігаються програми, він не має права писати. Тобто всі налаштування програм зберігаються в нього, в його папці, а самі програми зберігаються окремо, і інсталювати програми має право тільки користувач root, тобто адміністратор системи, який має свій окремий пароль, свій окремий якби логін. І таким чином система є значно більш захищена від якихось шкідливих якихось програм і так далі, тому що просто, щоб заінсталювати програму, треба стати адміністратором і ввести цей додатковий пароль. А тепер подивимося, як це все виглядає на практиці. Ось я зараз відкрию менеджер файлів. Менеджер файлів – це програма ідентична, ну, за функціями ідентична експлореру в Windows, чи то провіднику в Windows. Ось, і вона відразу автоматично відкривається в моїй домівці. Тобто, якщо ми подивимося, де та домівка знаходиться, то вона є як підтека, так і home, і тут тека yurp. І, власне, як для зручності собі вімкнув, щоб на моїй стрільниці мені показувало вміст моєї домівки. Бо типово на Linux це є вміст тут на стрільниці, показує просто вміст окремої теки, яка називається робочий стіл, стільниця, десктоп, якось так. Мені ж зручніше, щоб воно мені показувало мою домівку. І тепер покажу вам, як виглядає кореневий, тобто основний диск. Ось він корінь. Тут є деякі теки, про які вже я казав: Media, USR, MNT. Це спеціальна тека, куди можна під'єднувати різні інші додаткові диски, наприклад, диски з Windows. Просто в мене тут нема взагалі Windows на комп'ютері, тому вона в мене пуста. Ну, TMP, тут тимчасові файли. Власне, в Fedora оця тека TMP, вона навіть взагалі не знаходиться на диску, вона є в оперативній пам'яті для пришвидшення роботи. Ось, є ще цікава тека dev, це тека з пристроями. Власне, в Linux, як і в Unix, є такий принцип everything is file, тобто все є файлом, і зокрема й пристрої. Наприклад, тут є пристрій Video 0, це моя веб-камера. Тобто, коли я відкриваю спеціальну програму для роботи з веб-камерою, чи будь-яку програму, яка потребує веб-камеру, то вона просто, щоб отримати відео з веб-камери, вона просто відкриває цей файл, і вона читає дані з цього файлу. Ось таким чином працює все в Linux і в Unix.
Ну і відповідно, як і кожен інший файл, пристрої, адміністратор може встановлювати різні права на пристрої. Тобто може зробити так, що не кожен користувач може читати з вашої веб-камери дані. Ось. Гаразд. Тепер відкрию назад Home, ви тут побачите, що тут є моя домівка, є також домівки інших користувачів, які зареєстровані в мене на комп'ютері, і є різні додаткові теки, які я зробив, які би були, ну, які є спільними для всіх користувачів. І ось ми повернулись в мою домівку. І ще зараз невеличкий експеримент. Власне, я вставив флешку, я її зараз вийму і знову вставлю, щоб вам показати, як воно, ну, як воно працює з флешками. Вийняв, вставив назад. Ну, тобто воно тут відкривається, можна відкрити менеджері файлів, вона з'являється ось тут, де пристрої. А мені важливо показати вам, де вона, в якій теці вона підключається. Ось флешку, коли я форматував, я назвав Your Backup. Тут, як бачите, нема жодних літер CDF, CDEF і так далі. І флешку в Fedora, в цьому моєму варіанті Linux, який називається Fedora, флешки воно підключає в спеціальній теці, в теці Media, яка є в теці Run, і там кожен користувач має свою теку, і там воно підключає флешки. Але, ну, вам не доведеться туди вручну заходити, просто воно відразу відкриває вікно, просто щоб ви знали, що кожен диск, чи навіть мережеві диски, вони завжди є частиною основного диска. І відповідно кожен диск, він може, тобто адміністратор вирішує, де він хоче зберігати той чи інший розділ цього основного диска, але разом з тим структура всього цього, вона зберігається завжди однаковою. Ну, і існує такий певний порядок. Все є на своєму місці, скажімо так. Гаразд. Наразі дякую за увагу, сподіваюся, це було вам корисно.